У травні в Олександрійському районі зафіксували випадок захворювання на ботулізм. Молода жінка вживала домашні консервовані гриби, які збирала торік сама, і відчула перші симптоми хвороби. На третій день після вживання їжі в неї з'явилася слабкість, підвищилася незначна температура тіла, хвору турбувало двоїння в очах і з'явилася так звана сітка туман в очах. Вона звернулася за медичною допомогою лише на шостий день. Окуліст разом з інфекціоністом запідозрили в неї хворобу. Направлена була одразу в реанімаційне відділення, а потім вже переведена в інфекційне відділення для надання всієї необхідної медичної допомоги. За результатами лабораторних досліджень було встановлено, підтверджений діагноз ботулізму. На щастя, медичні працівники лікарні своєчасно і в повному обсязі надали всю необхідну допомогу, і вона вже на минулому тижні була виписана з лікарні. На щастя, жінку врятували, але ботулізм насправді смертельна хвороба, і тому варто бути обережною при вживанні консервованих продуктів. Ботулізм – це гостра харчова токсична інфекція, що розвивається в результаті попадання в організм людини ботулотоксину. Небезпечна дія цього токсину пов'язана з тим, що він уражає центральну нервову систему. Збудник ботулізму широко поширений в навколишньому середовищі. Він у вигляді спор може зберігатися в ґрунті тривалий час. Навіть неблагоприємні умови не впливають на його стан. Спори ботулізму потрапляють з ґрунту на різні харчові продукти – овочі, фрукти, зерно, гриби та м'ясо. Без доступу кисню при консервуванні продуктів бактерії ботулізму починають розмножуватись і виділяти токсин, який є найсильнішою бактеріальною отрутою. Зазвичай хвороба починається гостро, з'являється слабкість, головний біль, приєднуються інколи розлади шлунково-кишкового тракту, біль в животі, здуття кишечнику та інші. Потім можуть приєднуватися більш серйозні симптоми цього захворювання. Це з'являється сухість у роті, спрага, можуть порушуватись мовні функції, порушуються процеси ковтання та жування їжі. Аби вберегтись від ботулізму, варто дотримуватись простих правил при консервуванні продуктів. Треба ретельно вимити овочі, фрукти, гриби та інші продукти, які збирається людина консервувати, від залишок ґрунту, де можуть зберігатися ці спори. Дотримуватись всіх необхідних рецептур, додавання певної кількості, необхідної кількості кислоти та солі, зберігати готові консервовані продукти при температурі плюс 3, плюс 6 градусів. Звернути увагу слід на те, що гриби в домашніх умовах, в герметичних банках не рекомендується консервувати. Рекомендується заготовляти гриби про запас солоними та маринованими в катках, емальованій тарі з додаванням достатньої кількості кислоти і солі, і зберігати їх у прохолодному місці. Якщо після вживання консервованих продуктів ви відчули перші симптоми хвороби, варто негайно звернутися у лікарню.